Сильні духом на Буковинській хвилі. Як я вже засумувала за цією нашою заставкою. Отож, сильні духом в ефірі Буковинської хвилі 100FM. Мене звати Марина Скінтей. Поруч зі мною психологиня Лариса Філіпяк. Ларисо, я рада тебе знову вітати в нашій студії. Привіт. Розкажемо нашим слухачам та глядачам, бо буде відеоверсія нашої програми, що Лариса трохи мала перепочинку від нас. Ми сумували за нею. Розкажи, де ти була, з якими усвідомленнями до нас прийшла. Прийшла Лариса ще своїм власним авторським терапевтичним блокнотом. Я от покажу, а ти розповідай, як ти? Я добре, ти знаєш, я, правда, відпочивала, ось, а потім багато працювала над блокнотом. Тому навіть сьогодні, до останнього дня, нам було дуже важливо, щоб сьогодні було відкрито предзамовлення на цей терапевтичний блокнот. Це той блокнот, в який я інвестувала цілий рік свого життя, тому що було дуже багато ідей, і було важливо визначитися все ж таки, що конкретно потрапить у цей блокнот, що буде пріоритетним, що буде важливим. Ось. І насправді я дійсно фанат письма, тому що до того, як я вже була там психологом чи бізнес-тренером, я робила дуже багато різних письмових практик, і вони мені досить сильно допомагали, хоча я на той час не усвідомлювала, що це було свого роду самотерапія. Ось. І я дуже вірю і рекомендую своїм клієнтам користуватися цими практиками, тому що воно і правда, коли, знаєш, записуєш свої думки, вони структуруються, ти якось можеш повернутися, потім усвідомити, а як я думав, а як я думала. Ось. Колись всі в дитинстві, в підлітковому віці вели щоденники. Так. Можемо десь тут провести паралель таку, так? Просто тут уже структуровано, є певні розділи. Розкажи про ці розділи. Власне, в блокноті є 5 розділів, і кожен із них націлений, власне, на те, щоб людина мала можливість познайомитись з собою. Я трішки хочу дати розшифровку цьому, що я маю на увазі познайомитись з собою. Я ж і так себе знаю, да, по суті, що це ще за якесь знайомство. Справа в тому, що більшу частину свого життя ми все ж таки опираємося на те, що треба зробити, але дуже мало на те, що я відчуваю в цей момент. Нас так не вчили. Нам говорили, що мають бути досягнення, ти щось маєш робити, а що ти відчуваєш, якби це таке вже. На що на це акцентувати увагу? То, власне, в терапевтичному блокноті Tell Me якраз є оці розділи, де можна подумати, спробувати відчути свої почуття і зрозуміти, що насправді зі мною відбувається. А враховуючи те, що в нас в Україні війна, я думаю, дуже багато людей зустрічаються з різними складними переживаннями. І часто я і, власне, в своєму кабінеті чую про те, що люди, я хочу це не відчувати. Що мені зробити, щоб я це не відчувала? Чому мені так страшно, або мені так сильно тривожно, або панічні атаки? Власне, в цьому блокноті є детальний розбір кожного почуття, і під кожне почуття невеличкі міні-лекції, які дадуть можливість зрозуміти, чому я це відчуваю і що з цього можливо моє. Ось, тобто буде частина теоретична, де можна буде послухати, і частина дослідницька, де можна себе подосліджувати і дати відповіді на ті запитання, які я пропоную. Розкажи про теоретичну частину. Тобто це буде щось додатково? Так, за QR-кодами в блокноті будуть знаходитися 24 лекції, які... Так. Ось ці, да. І перейшовши по цьому QR-коду, конкретно під цей розділ, під цю тему можна буде послухати. Що там є? Наприклад, як зрозуміти свою злість? Що таке особисті кордони? Які почуття допомагають вберігати особисті кордони? Тобто це такі невеличкі, досить прості, лаконічні, прості лекції, які дають можливість якраз зрозуміти, що це таке, чому я це відчуваю. І саме головне питання, яке всі задають, що мені з цим робити? Окей, я вже там зрозуміла, що я відчуваю, а що тепер мені з цим робити? То, власне, це все буде можливо подосліджувати в блокноті. Ну, і є також, знаєш, такий розділ, як опора. Тому що, мені здається, в цей час, коли все нестабільно в країні, дуже важливо знайти, на що я можу опиратися. І ми часто шукаємо цю опору в комусь, в чомусь. Це зараз важливо навіть, що ти про це сказала.
Тому що людина у тому стресі, у таких різних обставинах, вона справді заглиблюється в ту проблему і забуває про те, що треба шукати оцю опору. Просто, що це треба зробити. Так. І, власне, знаєш, це швидше про те, що ця внутрішня опора, вона насправді є в кожної людини. Просто іноді за якимись дуже сильними почуттями нам складно віднайти, тому що якщо в нас немає контакту з собою, якщо у нас є якісь заблоковані певні переживання чи почуття, тоді, звичайно, і складно віднайти цю внутрішню опору. В цьому розділі і в відеолекції я буду ділитися якраз і власним досвідом, тому що я теж живу в країні, в якій війна, так. І є, мені є що сказати на цю тему, тому це буде свого роду і мій досвід, і також така інформація структурована, проста, про те, як це віднайти. Тому що в кожного насправді свій шлях. І це не означає, що мій шлях тільки вірний або правильний. Кожна людина має право і можливість подосліджувати. Але якщо я не знаходжу часу на це, то, відповідно, я, можливо, щось просто пролітає мимо мене, і я не маю можливості на чомусь фокусуватися. То, власне, завдяки блокноту це буде можливо. Чому я так впевнено кажу? Тому що до старту цього блокноту в мене була тестуюча група людей, які ніколи не були в психолога. Я спеціально брала людей, які ніколи не були в психолога, які раніше просто, можливо, вели якийсь там щоденник, але це було не обов'язковим критерієм. І мені було дуже важливо перевірити, тому що, знаєш, іноді так буває, що око замилюється, коли ти з цим працюєш, тобі здається все зрозуміло. Мені було дуже важливо почути думку інших людей, які не мали такого досвіду, не сильно там якось цікавилися психологією, знаєш, там і серії якісь там публікації, відео подивились в тіктоці. І я була приємно вражена, що інформація була подана доступно, і люди досить легко виконували практичні вправи, які ми робили. І вони виконували вправи, і потім ділилися зі мною своїми висновками, що вони зрозуміли. І це теж був такий досвід, і, напевно, таке, знаєш, для мене переконання, що я на правильному шляху. Були відкриття в людей? Так, так. На жаль, не можу ділитися, бо то їхнє особисте. Звичайно, ми розуміємо. Так, я пообіцяла, що я збережу конфіденційність, але можу сказати, що у людей було... Вони кажуть, я це могла би швидше... Якщо б я це раніше зробила, я би могла швидше до цього прийти, як я цього не помічала. І це, мабуть, такі цінні відгуки, які я чула на ті вправи, які ми робили. Ось, ми там досліджували почуття страху. Це таке досить складне почуття, тому... Да. Ларисо, я тут бачу, що є блокноти червоного кольору, є синього. І в мене одразу виникає питання. Ага. Це такий легенький натяк на те, що може бути цей блокнот в руках як і жінки, так і чоловіка. Так, так, так. Ми спробували створити якраз універсальний інструмент, тому що коли я проводила опитування в соціальних мережах, то в мене викликало куча обурення в аудиторії, чому для чоловіків немає. Ми знаємо чоловіків, які пишуть. Ось. І цікаво, можу поділитися, що я кажу, окей, якщо ви знаєте таких чоловіків, скажіть мені, де ці чоловіки працюють? Що в них за вид діяльності? Тому що в моєму оточенні, насправді, ну і правда немає. От. І мені повідомили, що це IT-сфера. От. І я така думаю, окей, тоді ми не будемо виключати чоловіків. І ми переробили блокнот. Там, де було суто орієнтовано на жінок, ми так рисочку... Для нього, для неї. От. І зробили також сірий колір, щоб також підходив і для чоловіків. Супер, клас. Ви бачите, як класно все складається. У процесі роботи вже підсвічуються ті моменти, які важливі і мали би бути, правда? Так. І, власне, цей блокнот виник зі зворотнього зв'язку людей, з якими я спілкувалася, тому що я дуже довго вагалася, чи є потреба в такому продукції, як це буде виглядати. І коли я провела опитування, спілкувалася з жінками, я зрозуміла, що така потреба є. І, відверто кажучи, на ринку є дуже багато різних блокнотів. Так. Дуже. Але саме, щоб було стільки практик, 30 практик, 24 лекції, 200 запитань до себе, я не бачила жодного блокнота, тому мені хотілося повторити щось таке, що я не бачила на ринку, принаймні. Але я передивилася величезну кількість блокнотів різних, психологічних блокнотів.
Ось, знаєш, там із серії там частий інструмент, там, не знаю, колесо балансу, я така кажу, ні, у нас цього не буде. У нас буде щось інше. Мені було дуже важливо зробити. Знаєш, я кожного разу, коли писала, я себе запитувала, якщо б я відчувала це почуття, що би я хотіла почути? Що було би для мене дуже важливо в цей момент почути? І я, власне, на це орієнтувалася і з цієї точки формувала ті запитання, які є, власне, в блокноті. Тому що цей блокнот створений не тільки переживати якісь негативні почуття. Цей блокнот створений, щоб переживати абсолютно різні почуття. Розділяти з цим блокнотом різні почуття. І радість, там буде і сум, будуть різні почуття, і це саме основне. Там буде про самооцінку, про самоцінність, про те, як от помічати свої досягнення. Ось, мені було дуже важливо збалансувати, щоб це не тільки був блокнот для якихось негативних почуттів, як описують, так. Хоча я вважаю, що всі почуття, вони нормальні, але я розумію, що в суспільстві є така думка, що є якісь погані почуття і хороші почуття. От, тому я хотіла, щоб були різні почуття. Хоча, відверто скажу, що я помічаю і за собою, і спілкувалася з людьми, які люблять писати. А ти взагалі любиш писати? Я колись в дитинстві. А ти пам'ятаєш, що ти писала? Писала. В які були твої історії там? Сумні чи веселі? Веселі були. Веселі. Цікаво. Бо моє дослідження було про те, що часто люди пишуть саме сумні історії, коли складно пережити якісь почуття. Там страждання за хлопцям, за стосунками, або чогось не вистачало від батьків, або щось якісь там негаразди з друзями. Тобто, зазвичай чомусь так, що от коли ти в такій нотці, знаєш, оцього трішечки, ну чомусь більше хочеться писати. Не знаю, от ти от прям треба з тобою ще за ефіром поспілкуватися. Ларисо, радістю з тобою поспілкуюся. Я хотіла от зараз відмітити те, що, наприклад, цей блокнот буде важливим саме для тих людей, які ще мають оцей страх піти до психолога. Так. Так. Правда? Так. От вони ще не знають, як. Вони бояться. Десь, можливо, підсвідомо бояться почути те, що вони про це думають, але вони ще не готові там щось змінити в своєму житті. І вони бояться, щоб це інша людина сказала. Ну, що вже край, вже треба, так? Так. Це, напевне, для себе, так? Пробуйте з собою поговорити. Так, так. Я це так розумію. Угу. Так? Так і є. Ну, власне, назва блокнота «Tell me», «Розкажи мені». І це якраз про розмову з собою. І дійсно є велика частина людей, які з тих чи інших причин не готові йти до психолога. Звичайно, це не є заміна, і мені важливо це сказати, що це є не заміна терапії, тому що терапія з психологом – це один вид терапії. Групова терапія – це інший вид, а терапія письмом – це інший вид терапії. І це дуже важливо розділяти. Але якраз для людей, які мають цікавість до себе, до своїх почуттів, є якийсь певний дискомфорт, але з тих чи інших причин не хочуть іти. Ну, от мають вони собі якісь переконання. Це їхнє право, не хотіти. То, власне, завдяки блокноту вони якраз можуть подосліджувати і принаймні зрозуміти, що з ними відбувається, що вони відчувають, чому вони це відчувають і як проживати ці почуття. Бо нас цього не вчили насправді. Тому, як на мене, це такий блокнот, який буде універсальним інструментом, щоб навчитися переживати почуття, щоб їх помічати, як тіло моє реагує, що зі мною відбувається, де це почуття, конкретне місце, де живе моє почуття, да? Чи це в голові, чи це в грудях, чи це в руках, де знаходиться це почуття. Ларисо, якщо нас слухають слухачі, і вони вже хочуть отримати цей блокнот, як їм знайти тебе, як зв'язатися з тобою? Знайти вони, в Інстаграмі, вони так? Можуть... Є офіційна сторінка в Інстаграмі, так, Лариса Філіп'як. Так, і є офіційна сторінка tellme.24, ось, датується, тому що рік у нас 24-й, тому tellme.24 можна знайти, або хештег tellme, теж можна знайти даний блокнот, або на моїй сторінці в Інстаграм Філіп'як Лариса, ось, тому що сьогодні в нас офіційне, у нас там
команда трудилася всю ніч, щоб запустити сторінку і щоб це було зручно це і легко. Да, і це ми говоримо про це сьогодні. Да, я вітаю тебе і твою команду. Це робота пророблена, так, велика. Так. І для нас було важливо, щоб це сталося сьогодні. Ось, в день цього ефіру. І вже зараз відкрито предзапис, де можна забронювати собі примірник за спеціальною ціною. Ось, тому що ті люди, які готові, знаєш, довіритися і в першу чергу не роздумуючи там придбати. Я знаю, що є дуже велика аудиторія в мене людей, які вже дуже давно чекають цей блокнот, бо я дуже давно про це говорю на своїй сторінці. Ось, і сьогодні для тих людей, хто дуже довго чекає і готовий, от прям усвідомлює, що я готовий зараз, для них буде спеціальна пропозиція. Якось супер, так. Супер, я вітаю ще раз. Такий важливий день для тебе. Це надзвичайно приємно, що ти нам довірила ось тут презентувати свій блокнот. Тому зараз на завершення програми хочу спитати тебе весь цей час, в якому стані ти була, так? І з якими думками проходила цей шлях, з якими усвідомленнями, що змінилося в твоєму житті? Насправді, створення блокноту – це не перший мій досвід. У мене були блокноти, раніше були планери для жінок, от я розробляла. Я приблизно розуміла, що мене очікує, але це все одно не так, як, знаєш, ти можеш собі уявляти, як це буде, а все стається своєю, якось по-своєму, знаєш, відбувається. За цей проміжок часу, мабуть, всі емоції, які описуються в блокноті, я теж пережила, тому що були різні відчуття. Була і самокритика до себе, і вимоги. Ось, ми дуже багато з дівчатами, з дизайнерами переробляли, ми коригували. Коли я вже дівчатам пишу, це кажу, це фінальний, перефінальний файл, який ми дивимося. Ми дуже, для нас було важливо, щоб це зробити. І дівчата, які готували, кажуть, я вже знаю всі практики на пам'ять в цьому блокноті. Ось, тому це був, знаєш, непростий шлях насправді. Ось, дуже багато технічних моментів, які залишалися за кадром. Ось, я дуже тішуся, що нарешті ось цей момент зараз і тут. От, і для мене цей момент дуже хвилюючий. Ось, тому що, шлях був насправді непростий. Знаєш, іноді ти дивишся і такий думаєш, блокнотик появився, знаєш, так би хотілося, але насправді тут дуже багато зусиль і лекції, які теж, це теж великий процес роботи. Тому після запуску я їду на відпочинок знову. Ура! Але ще проведемо декілька ефірів, добре? Добре. Я тобі дякую за розмову. Я тебе ще раз вітаю з виходом блокноту, над яким ти працювала так багато і так довго. Хочу нагадати, психологиня Лариса Філіпяк була гостею програми «Сильний духом». Дякую, що були разом з нами. Почуємося.